якої за топографи ми робимо ще з такою подією, важливою метою. Для нас важливо. Я сподіваюся, для вас так само важливо. Раз ви сюди прийшли, очевидно, ви поділяєте наші думки. Ми хочемо під час цих наших концертів найближчих підтримати Сашу Кольченка. Це кримський активіст, кримський антифашист, людина, яка боролася проти російської агресії навесні 2014 року, яка відбуває десятилітній термін в одному із російських таборів в Сибіру. Україна, лучшу на Волині! Дякую вам!